вітаю вас на своїй кухні. Сьогодні будемо готувати бурча пармезан за халяльним рецептом. Це смачна, ароматна та ситна страва, яка підійде як на святковий стіл, так і на кожен день. Підготуємо всі необхідні інгредієнти. Цибулю нарізаємо півкільцями, базилік подрібнюємо. На розігріту, змащену олією пательню викладаємо цибулю. Смажимо. Додаємо часник за бажанням, базилік і томати. Заправляємо спеціями і тушкуємо. Перекладаємо форму для запікання. Третину сиру натираємо і змішуємо з сухарями. Збиваємо яйця. Моцарелу ріжемо і з'єднуємо з рештою пармезану. Філе злегка відбиваємо. Додаємо сіль та перець. Потім м'ясо обвалюємо спочатку в борошні, потім в яйці і в сухарях з сиром. Обсмажуємо. Викладаємо в наш соус, зверху притрушуємо сиром і запікаємо при 180 градусів 15 хвилин. Далі викладаємо на порційну тарілку і подаємо до столу. Смачного!